Переселенець із Костянтинівки Олег Перепелиця відновив свій бізнес за програмою релокації на Черкащині. Відтак виробляє яскраві вулики та прикрашає їх українським орнаментом. Як повідомляє платформа «Жінки у бізнесі і технологіях», Олег має 20 років досвіду підприємництва. Спочатку виробляв шпали для ремонту під'їзних шляхів, а 3 роки тому почав займатися вуликами. Ідея виникла сама собою, оскільки виробництво шпал мало у залишку чимало дошок. Місцеві бджолярі оцінили якість виробів. Коли у лютому почалася війна, замовлення на шпали припинилися, але чоловік продовжував виготовляти вулики. У квітні довелося виїжджати, адже обстріли в місті посилились. Перед тим, як відновити справу, Олег Перепелиця побував у Дніпрі, на Київщині та Чернігівщині, шукав приміщення. Зрештою, вирішив орендувати його у Мошнах, де навіть найняв бригаду і 6 чоловіків. Більшість клієнтів Олега залишилися в окупації. Сьогодні він надсилає поштою свої вироби в різні регіони України.